Ми починаємо читати ще в ранньому дитинстві. І яка ж це була і залишається радість тримати книжку в своїх руках. Спочатку ви не знаєте, про що ця книга. Ви опираєтеся спокуси відкрити останню сторінку. А як чудово книжка пахне. Неможливо розділити цей запах на компоненти. Чорнило, клей – ні, зовсім ні. Існує особливий книжковий запах, захопливий і унікальний. Краєчки деяких сторінок можуть бути склеєними, так, ніби книжка ще не прокинулась. А прокинеться вона тоді, коли ти почнеш читати. І кожен із нас, напевно, ловив себе на думці. Ця книжка була написана про мене. І улюблений персонаж несподівано виявлявся схожим на тебе. Він відчував ті ж проблеми і вирішував їх з гідністю. І був ще один персонаж. Він не схожий на тебе. Але ти хочеш наслідувати його, хочеш бути сміливим і винахідливим, як він. І коли деякі хлопчики чи дівчатка говорять, що не люблять читати, я сміюсь. Я не вірю цим дітям. Вони їдять морозиво, грають в ігри і дивляться цікаві фільми. Іншими словами, їм подобається отримувати задоволення. А читання – це не тільки розвиток почуттів і особистості, але й перш за все велике задоволення. І саме для цього автори дитячих книжок пишуть свої рукописи. Дорослі діти, згадайте про свою улюблену книгу і прийміть участь в конкурсі «Улюблена книжка дитинства». Намалюйте її обкладинку, а малюнок принесіть до 28 вересня в дитячу бібліотеку. Ми чекаємо!